Георгій Семенович Верейський народився у Проскурові в 1886 році. Він посідає одне з чільних місць серед художників-графіків ХХ століття. З 2003 року у Хмельницькому обласному художньому музеї діяла постійно діюча художньо-меморіальна виставка Георгія Семеновича Верейського, де були представлені меморіальні речі, а експозиційний візуальний ряд, графічні твори час від часу змінювались. Представлялися також його живописні твори. Але у 2014 році цю постійно діючу виставку зняли, а тепер уже, зважаючи на те, що 130 років виповнюється з дня його народження, ми знову вирішили поновити на деякий час. У 25-річному віці Георгій Верейський переїхав до Петербурга, де жив і працював все подальше життя. Після смерті художника його вдова Раїса Кульчицька передала твори чоловіка на його малу батьківщину в місто Хмельницький. Він пішов в історію 20-го століття, чи мистецтво, в історію мистецтва 20-го століття як російський художник-графік. Як один із найвизначніших художників-графіків ХХ століття. Але народився він у нашому місті, яке тоді називалось Проскурово. Найвагоміша частина творів Георгія Верейського – це портрети. В експозиції музею їх 27. У портретах художник відтворив не лише зовнішню схожість, а й передав основні риси характеру зображуваних постатей. Мені кажется, что город давно заслужил, чтобы одна из его улиц, конечно же, носила его имя. Не обязательно центральное, не обязательно главное, но не где-то там на задворках, а поближе все-таки к центру, где бывают наши гости. Вот это и будет показатель, ну, будем говорить, європейського понимания і отношения к нашим землякам. Виставка творів Георгія Верейського триватиме в обласному художньому музеї до кінця липня.